49-річний боєць ООС із уламковими пораненнями голови йде на одужання. Нагадаємо, зранку 2 травня у зоні бойових дій під час мінометного обстрілу під Широкіно постраждав 49-річний солдат, мешканець Томаківського району Дніпропетровщини. Олександр отримав тяжкі поранення в голову. Уламки черепа та снаряду з голови пацієнта хірурги діставали 2 години. Один із уламків, розповідає головний лікар, дістати не вдалося. Втім, на якість подальшого життя, каже, істотно вплинути це не повинно. Наразі військовий при тямі, хоче скоріше одужати і повернутися на передову. Воювати будеш з жінкою тепер? Ні, ще хочу туди. І що хочеш? Хочу. Ну, не треба, не треба. В Томаківському районі город є, я знаю. Ну, є. Є. Обробляти огород, робити все можливе, щоб так, діти надо, підростали. Буде ще повоювати. Рветься опять на передовую, на фронт. Ми розуміємо, що для нього все це закінчилось добре, всі функції працюють. У госпіталь хочеться їхати чи ні? Скажи. Хочеться вилізти і повернутися назад. Ну, ти вже там привик, да? Ти вже не представляєш своє життя, да? А що тут робити? Нема що робити. І буквально сьогодні вечором або завтра ми його відправляємо на реабілітацію в госпіталь. Самий трудний час мінував, він його достойно пережив. Такий розум ясний. Спасибо просто цим врачам, всім, що мене лічили. Да, це... Не всім це вдається після таких великим поранень. Великим спасибо. І руки працюють, і ноги працюють, а це основне. І голова. Головне, що тут все нормально.